Польова дорога у Смиківцях стане автошляхом першої категорії із чотирма смугами руху. Міністерство інфраструктури України оголосило тендер на будівництво північно-східного обходу Тернополя та транспортної розв'язки на дорозі М-19. Вхідний шлях, який є в місті Тернополі, вже давно перетворився на звичайну міську вулицю. І те навантаження транзитного транспорту, який йде через цю вулицю, воно, по-перше, шкодить як екології міста, створює і незручності для мешканців міста, і несе, звичайно, певну небезпеку через своє навантаження транспортом. Неодноразово міська і обласна влада сигналізували керівництву держави про цю проблему. Зрештою, їх почули та визнали необхідність зведення подібних об'єктів не лише у Тернополі, а й у інших містах України. Адже це потрібно для ефективного функціонування загальнонаціональної автомобільної мережі. Йдеться про розвантаження населених пунктів від транзитного транспорту, покращення стану довкілля та безпеки руху. Відомо, що проект на протяжність нової об'їзної дороги Тернополя – майже 8 кілометрів. Автошлях буде з'єднувати дві міжнародні траси – М-19 та М-30. Роботи тут проводитимуть за підтримки Європейського інвестиційного банку у рамках національної програми «Велике будівництво».